надо на камень. Хорошо. Хорошо, она прямо тут то топанула. А зеленый? Ты ж ее. Так и води, води, хай не выпрыгивай. Я не знаю, це на судака. На зеленый, на зеленый. Прямо вот тут то крутнуло. Та щука моя, папа. Куда там дорога? Біжи за пацахом. А щука, я не знаю. Щука? Да. Так, щоб у нас слізка зараз не робила. Тихо, не зай. Якось. Стой. Куда? О, Боже, ну чого у вас вечно приключення вечно? Блін. Стой, дай папа попробуй. На. Дальше сам давай. Ну, я кайфанув. О, Боже! Давай, щука, іди пливи. Давай. Вона должна плити. Ну, то залази. Ти за неї залазиш? Та ні, я так. Блін, треба за пацаком. Все? Ах, ти дебільна щука. Стой. Пацак в машині. Дві не порівся, смотри. Та, за жабра не бери, бо пальчики поріжеш. Там нормально, де ти брав, там нормально. Ні, ближе до голови бери. Та, блін, ближе до голови. Що це? Так, ближе. Давай ти, я держу вудочку, доставай ти. Тихо. Маріна! Стой. Боже. У нас опять операція щука. Все, тікай. Я думав, що ти шариш в той тінь. Ну я ж боюсь, у неї жабра. Зараза щука. Замотала нам все. Тихо. Там щука, така щука. Я думав, що ти шариш купити. Опаля. Я кліп сіла, давай витаскуй. Вона заглуднула, але ти за плоскогубцем. Ага. Вона була бігти за пацан. А що немає в этом? Сейчас мы в вашем чемодані? Ні, в чемодані вона просто не все вийде. Рома! Де що? Рома, ти таке бачив? Дай. А ну, синок, візьми, там одламає вже. Романе! Тихо, неакуратно.